Жили собі дід і баба, і була в них курочка ряба. Ох, точно. Наша ряба – це ж як у дитинстві. Смачно, зручно, швидко. Нові сосиски від нашої ряби – це 100% власна курка, 100% м'ясна куряча сировина. Ковбасні вироби вищого сорту. Супер круто, що лінійка наша ряба ковбаси чудово підійде тим, хто займається спортом та слідкує за харчуванням. Адже тут на 100 грамів продукту всього 184 калорії і 17 грам білка. Мені як спортсмену це дуже важливо, а найголовніше це так смачно, що повертаєшся у дитинство.